Усім привіт! В ефірі ваша найкулінарніша програма «Cooking Show». У минулій програмі ми завітали на ферму равликів, але і цього разу нам не сидиться. Ми приїхали на найбільшу подію у світі кулінарії. Цікаво, куди саме? Тоді поїхали! На цій події збираються найкрутіші кухарі України та світу. І це Хорека-шоу. Хоча ми сьогодні не будемо ділитися з вами рецептами, проте познайомимо з видатними шефами. А також візьмемо участь у різних майстер-класах, які підготували для відвідувачів. Спробуємо найсмачнішу їжу та просто круто проведемо час. Ви готові до незабутнього випуску програми «Cooking Show»? Отож, Хорека – це майданчик, що об'єднує цілих 12 локацій. Від класичної виставкової зони до трьох сцен конференцій за напрямками ресторани, готелі та маркетинг. А також майстер-класи, професійні змагання та зони нетворкінгу, тобто спілкування між учасниками та відвідувачами. Тут відбуваються наймасштабніші кулінарні майстер-класи в історії України. Просто небо! Світові шефи розкриють практичні навички та секрети роботи на кухні. З кухні починається ресторан, адже допомагає відвідувачам прийняти рішення, чи повертатися знову. Друзі, ви так багато інформації розповіли. Я думаю, нам потрібно скоріш іти на майстер-класи. Адже для нас це унікальна можливість дізнатися про наші помилки, які ми робимо на нашій кухні. А щоб відчути повну атмосферу заходу, нам потрібно познайомитися з майстер-шефами особисто. А ще спробувати повчитися в них маленьких секретів, які проводяться на кухні кожному господарю та господинці. Як приготувати вдома смачний хліб? Як приготувати вдома смачний хліб? Ну, насамперед, треба зрозуміти, що хліб виходить смачний від твого настрою, від любові, від того, як ти підійдеш до цього тіста. Коли в тебе буде хороший настрій, ти будеш хотіти зробити щось хороше, якісне, з любов'ю нагодувати своїх близьких і коханих людей в сім'ї, в тебе завжди він вийде смачним. А всю технологію, як зробити бездріжджовий справжній хліб, ми вас навчимо, коли ви прийдете до нас на майстер-клас. Чи може вийти смачний хліб без дріжджів? Звичайно. Насправді дріжджів не було колись. Колись наші бабці, дідусі, прадідусі завжди випікали всі хліба, вся випічка з давен-давен була без дріжджів на заквасці, на справжній живій заквасці. І тому хліб колись був завжди здоровим і корисним. Це було окрасою і головою стола. Яку випічку ви порадите дітям? Насправді, наша пекарня випікає величезний вибір різноманітної смачної випічки. Одну з найсмачніших я би порадив наше листкове тісто, а саме круасани. Круасани, на відміну від іншої дріжджової випічки, в нас випікається на молочній заквасці. Тобто, він також додається молочна закваска, і вони випікаються на справжньому маслі. І є суперсмачними, з різноманітними справжніми начинками. Все, що є всередині, ми виготовлюємо лише самі. Всі варенячка, всі муси, всі джеми ми робимо своїми ручками з відібраних ягід чи відібраних фруктів, щоб ми не збирали. І відповідно тому ця випічка, саме круасани наші, є, напевно, найсмачніші в нашій пекарні. А зараз у нас є унікальна можливість приготувати рибні бургери.
не дарма вам кажемо, що тут зібралися найкрутіші повари. До прикладу, в рамках форуму «Хорека» створили локацію «Топ-шеф», на якій виступлять 9 легендарних топ-шефів з різних кінців світу, у тому числі з США, Сінгапуру, Туреччини, Латвії та багатьох інших. Це la pizza napoletana, Passo per pizza napoletana. Це неапольська піца, тісто для неаполітанської піци. Allora, per iniziare, для того, щоб почати, iniziamo così. Guarda, руки покладіть ось так. Натискайте сильно. Ось так, бачиш? Бачиш, як пальці скласти? Моя улюблена піца загалом – це піца Маргарита. Через те, що в ній можна відчути аромати як тіста, так і помідорів. Для того, щоб мати хороше тісто, щоб вийшло хороше тісто, необхідно мати пристрасть, потрібно любити свою роботу, потрібно розуміти, що ти робиш, і також використовувати хороші складники, хороші матеріали. Сьогодні ми проводимо змагання з найширшої розтяжки для піци. З шматком тіста, який важить 500 грам, за 5 хвилин учасник має розтягнути якомога ширше тісто. Змагання – приготування піци на швидкість. Кожний учасник матиме 4 диски, і він має приготувати 4 піци діаметром 30 см в якомога менший період часу. А ті, хто не цікавляться кулінарією, можуть послухати цікаві лекції на тему готельного бізнесу, маркетингу. Але ми повертаємось до кулінарії. Ще однією неймовірно смачною локацією є платформа «Майстер-клас» від кондитерів. В рамках найбільшого форуму готельно-ресторанного бізнесу в Україні «Хорека Шоу» вже традиційно проходить ще один кулінарний конкурс. Його переможці отримують можливість поїхати на навчання в Німеччину. До речі, на форумі ми зустріли нашого редактора Лесю Гуляк. Давайте дізнаємося, чи до вподоби їй форум. Привіт! Що цікавого ви дізналися на цьому фестивалі? Ангелінко, перш за все хочу сказати, що це для вас сьогодні ця зустріч. Сьогодні ми завітали на цей фестиваль саме для вас, щоб ви подивилися, як все-таки виглядає професійно робота кухаря на телевізійному майданчику. Адже тут цікаво чим? Тим, що відбуваються зйомки і кухарі проводять майстер-класи в прямому ефірі. Чи потрібні такі заходи в Україні та Львові? Звичайно, що потрібні, особливо у Львові, адже в Києві, як відомо, рівень сервісу обслуговування в ресторанах, в закладах харчування набагато вищий, ніж у Львові, ну так склалось історично, хоча у Львові набагато більше таких тематичних класних ресторанів та кафе. Чим цікавий захід сьогодні? Марічко, він цікавий новими знайомствами, новими ідеями. Сьогодні ми познайомилися з новими закладами, з якими будемо співпрацювати. І незабаром наші глядачі побачать класні кулінарні програми з вами і з партнерами з цього фестивалю. Будуть нові страви, будуть нові ідеї, нові шеф-кухарі. І дивіться нас у ефірі. Сьогодні у нас була хоч дуже незвична, але насичена програма. Ми спробували себе у різних майстер-класах, поспілкувалися з крутими шефами та, звичайно ж, провели час у найкрутішій компанії з командою Cooking Show. А ми будемо прощатися. Усім па-па!